Відпочити біля води можна, не виїжджаючи зі столиці. Невдовзі у Києві розпочнеться купальний сезон. На яких пляжах чистий пісок і прозора вода, дізнавалася Лариса Зубенко. Цього року комунальне підприємство Плесо готує для киян 14 пляжів та 18 зон відпочинку біля води. Головні умови – це чиста вода та пісок та наявна якісна пляжна інфраструктура. Хоча цього року купальний сезон офіційно ще не розпочався, тут, у Пуща-Водиці, чимало охочих зануритися. Тетяна з донькою приїздять на цей пляж за кожної нагоди. Поки не купаються, лише снідають на природі. Тут завжди прибрано, гарні краєвиди та зручні роздягальні, розповідає жінка. Дитячий майданчик є, де є можливість дітям гуляти, роздягальні, вода питна, тут дуже багато джерел, дуже корисна вода тут. Дістатися Пущі-Водиці можна комунальним транспортом, на трамваї або автобусом. Кілька років тому пляж отримав блакитний прапор, екологічний сертифікат, що видає незалежне міжнародне журі. Та якщо вам більше до душі їздити на метро, біля станції Гідропарк відкритий пляж Венеція. Тут також наповно йде підготовка до літнього сезону. Відновлюємо лави, фарбуємо реманент, флеруємо водопроводні мережі, санітарно-оздоровчі заходи, деретизаційні, там противоклещеві різноманітні заходи. Є у нас багатий перелік підготовки, ми всі ці заходи виконуємо і потім приймається рішення щодо відповідності відкриття у функціонування пляжу. Венецію відкриють лише тоді, коли середньодобова температура води перевищить 17 градусів. Тут також є все для відпочинку – тапчани, перевдягальні, смітники, аптечний пункт і, головне, лайфгарди, інакше кажучи, рятувальники. Помимо кругов, звісно, є ще лінь, є кінець Олександрова, щоб можна було спасти, там, помочь або ще чого-то. Також є байдарки, щоб можна швидше було доплити, либо серф. Хлопців тренують щодня, працюють лайфгарди позмінно, вміють надати першу допомогу у воді та на суші. На пляжі Венеція працюють 4 рятувальники на кожні 100 метрів. Оголошений конкурс, ми беремо всіх бажаючих, також за допомогою вас ЗМІ звертаємося, всі можете звернутися на сайт КП Плеса або LS Club, це пляжний патруль, і записатися в ряди лайфгардів, пройти відповідне тренування та вступити в ряди лайфгардів. Перед тим, як офіційно відкрити місце відпочинку, спеціалісти міського лабораторного центру візьмуть аналіз піску, ґрунту, поверхневих вод та води у фонтанах. Триватиме сезон купання до серпня, поки у воді не почнуть розмножуватися водорості. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький, телеканал Інтер.